Вітаю про події дня. Випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. Сьогодні останній день для зміни місця голосування на позачергових парламентських виборах. Станом на 12-ту годину дня у Черкасах місце голосування змінило 1900 осіб. Про це журналістам Суспільного повідомила начальник відділу ведення Держреєстру виборців Придніпровського району Черкаси Людмила Ганоль. Чи є черга у відділі Держреєстру, розповість Анна Іщенко. В останній день зміни місця голосування у коридорі Придніпровського райвідділу ведення Держреєстру виборців черг немає. Черкащанка Ксенія Кушнір змінює місце голосування вдруге. Розповідає, чому прийшла в останній день реєстрації. Так склались обставини. Вдома двоє дітей, тому встигли вже в останній момент. Все пройшло дуже швидко, я не чекала черги. Дуже зручно, особливо, коли є сім'я. Черкащанка Наталія Горох змінює місце голосування, оскільки в день виборів буде на роботі. Каже, прийшла в останній день через зайнятість. Так сталося обставини, була зайнята, зараз уже у відпустці. І додає, під час президентських виборів черги були більші. Я не скажу, що була велика черга, були люди, сьогодні взагалі немає. Зі слів начальника відділу ведення Держреєстру виборців Придніпровського району Черкас Людмили Ганоль, приймати громадян їх відділ буде до 17-ї години. Станом на сьогодні по Придніпровському району змінило 800 виборців, по Соснівському – 1100. 16, 17, 18 виборець може звернутися до суду щодо включення, невключення, неправомірного включення чи виключення себе та інших осіб. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський 20 травня під час інавгурації оголосив про розпуск Верховної Ради. У той же день він підписав відповідний указ про припинення повноважень парламенту і проведення позачергових виборів у Раду 21 липня. 20 червня Конституційний суд України визнав рішення президента законним. Анна Іщенко, Сергій Єфімов. Новини. 10 чоловіків неплатників аліментів залучено до суспільно корисних робіт на 4 підприємствах міста. За словами начальниці Соснівського райвідділу філії центру пробації в області Ольги Корнієнко, порушникам закону нарахують плату за виконану ними працю. Отримані кошти надсилають на рахунок державної виконавчої служби, щоб погасити заборгованість зі сплати аліментів. Як працюють боржники у сюжеті Тетяни Недбайло. Черкасець Руслан Шнудер – боржник зі сплати аліментів. На підприємстві «Черкасиводоканал» чоловік допомагає косити траву та поливати клумби. Займаємося поливом, щоб трава була не суха, а зелена, щоб все було красиво. Зі слів Руслана, гроші для дитини він давав колишній дружині готівкою, а не надсилав на рахунок державної виконавчої служби. Буду надавати через картку. Я лишаюся, хоч неофіціально, роботи своєї. Краще через картку перекидати, щоб бачили. Також до суспільно-корисних робіт залучено Віктора Степаненка. Він прибирає територію водоканалу. Повинен працювати ці години, чи важко? Замітати треба ціна. Велика територія, багато тут роботи. Чоловік розповідає, аліменти не сплачував протягом 2 років. Загальна сума боргу – 95 тисяч гривень. Вона подала на аліменти, я про їх не знав, воно вважало віддільно. Така сума виросла до 50 тисяч. Виконавча служба мені 26 тисяч штрафу ще наложила. І так вийшла велика сума. Зі слів прес-секретаря підприємства «Черкасиводоканалу» Яни Криворог, боржники зі сплати аліментів відпрацьовують на їхньому підприємстві вперше. Зважаючи на те, що ми на підприємстві відчуваємо кадровий голод, нам дуже необхідні працівники. Тому це дуже доречно, що ці люди прийшли до нас на роботу. Але було б ще краще, щоб вони відпрацювали не 120 годин своїх, а залишилось на постійній основі. Окрім водоканалу, боржників залучають до праці в дирекцію парків, експлуатаційне лінійне управління автомобільних шляхів та теплокомуненерго. Виконання робіт боржниками контролюють працівники філії центру пробації в області. Сума, яка виникла у боржника, вона є досить великою, але наразі він може, не маючи, наприклад, достатнього доходу, він може погасити борг перед дитиною своєю працею. Тобто все, що він відпрацює, за це все нарахуються йому кошти, кошти перераховуються на рахунок державно-виконавчої служби.
Загалом зараз по області 16 400 неплатників аліментів, повідомляє Марія Іщенко, начальник управління Державної виконавчої служби в Черкаській області. Цього року в регіоні з боржників стягнули 91 мільйон 361 тисяча гривень. Посилення відповідальності неплатників аліментів передбачені пакетом законів, чужих дітей не буває. Тетяна Недбайло, Тамаза Урозія, новини. 17 тисяч гривень щомісяця, безкоштовне житло та одноразова виплата у розмірі 30 тисяч гривень після 3 місяців стажування. Такі умови для сімейних лікарів пропонували у Мліївській об'єднаній територіальній громаді 4 місяці тому. Тоді наша Ірина Філенко з'ясовувала, чи готові спеціалісти їхати туди. Сьогодні у Старосіллі працює сімейний лікар, у Мліїві – терапевт та педіатр. Чи залишаться вони працювати у сільській місцевості після випробувального терміну? Далі розкаже Ірина Філенко. Це сімейна лікарка Наталія Назаренко, яка у Старосільській амбулаторії працює із березня. Має 6 років лікарської практики. Розповідає, що з нею підписало декларацію 1077 жителів села. Будь-який виклик, незалежно, чи в нами заключена декларація, чи не заключена декларація, люди мають бути обслужені обов'язково, згідно з своїх хвороб. У Старосільській амбулаторії дитяча медсестра Людмила Клименко допомагає лікарці Наталі Назаренко оформлювати декларації та документи. Ми 4 місяці працюємо з нею, ми нею дуже задоволені. Вона у нас молодий, хороший спеціаліст. Щоб працювала ця лікарня, то треба, щоб люди щось допомагали. А ви знаєте, якщо заключить в районі, то і послуги там буде, там отримуватиме. Сьогодні старосільчанка Наталія Матіюк на прийом до лікарки Наталії Назаренко привела внучку. Каже, що підписала з неї декларацію, бо довіряє. Кашель, трохи покашлює. Дуже багато людей взагалі хворіє і ходять часто до лікарні. Доброго дня, як ви себе почуваєте? Задовільно. А це лікар загальної практики сімейної медицини Володимир Супрун, який у Мліїві працює з 1 квітня. Каже, що сюди приїхав, бо його зацікавили умови для запрошених лікарів. Ніде нереально знайти роботу житлом. Роботи є багато. Роботи є багато дуже інтересних, місцях. Роботи в Києві я не йшов, тільки там житло нереально. Робота в Одесі те саме, там житлом теж нереально. Віддавати більшу частину зарплатні тільки за оренду. Зараз наші можливості по діагносту, на жаль, обмежені, але ми це питання вирішуємо. Третя лікарка, яка працює у Мліїві педіатром, від спілкування з кореспондентами відмовилася. За словами начальниці відділу соцзахисту та охорони здоров'я Наталії Лук'янової, запрошені лікарі повинні бути готові до життя у сільській місцевості. Вони повинні в першу чергу і сподобатись людям, щоб люди до них йшли і відчували підтримку, відчували ті на собі якісні медичні послуги. І для себе визначитись, тому що для людини, яка проживала у місті, переїхати в село, це треба мати певний склад характеру, для того, щоб адекватно сприймати оточуюче середовище. І розповідає, як жителі 3 сіл реагують на нових лікарів. Пацієнти з осторогою віднеслися до молодих спеціалістів. І певний час, десь близько місяця, відбувається те, що мешканці звикають до людини. А потім, коли вони вже бачать, що людина надає послуги, що адекватні послуги, то вже якби пішла слава за цю людину і звертаються. За словами сільського голови Василя Микитенка, усі 3 лікарів зараз проходять випробувальний термін. Один лікар у нас в роздумах, що робити далі, чи йти з нами разом одною командою, чи, будемо казати, приймати інше рішення. Робимо все можливе, щоб нас до нас телефонували і цікавили, ми пояснюємо, тому що ми ж не знаємо, як на думку буде цих лікарів, які в нас вже працюють, щодо їхньої подальшої роботи. Ми робимо все можливе, щоб людям було цікаво. Та, наскільки в нас це виходить, я думаю, що час покаже. Ірина Філенко, Олег Кураш, новини. А наступний випуск новин переглядайте о 6:30. До зустрічі!